Друзі, привіт! Ви знову на каналі Сила Спорту. Сьогодні наше друге інтерв'ю. Вчора з армрестлером Олегом Петренком вам дуже добре зайшло. Велика кількість лайків, переглядів, глибина перегляду і купа позитивних коментарів. Тому ми точно цього тижня кожного дня будемо робити для вас таке от зум-інтерв'ю. 10-12 хвилин максимум для того, щоб вам було зручно дивитися. Сьогоднішній наш гість найсильніша людина України і один з найсильніших людей в світі – Олексій Новіков. Олексій, дуже радий вас бачити. Доброго дня. Навзаєм. Я бачу, що ви в машині. Це на тренування, так. З тренування чи за продуктами? Їду додому, до батьків. Поснідав, зробив все, що потрібно зі спортивної точки зору, а тепер їду до батьків. Як загалом карантин проходить? Насправді погано. Перше то, що десь 80-90% заробітної плати взагалі пропало. Хтось на паузу поставив, хто взагалі відмінив. Ось таке. Друга частина – це то, що спочатку начебто нічого було, а потім з понеділка ось відмінили повністю всі зали, навіть де ми тренувалися там. Тихенько нас пускали, під чесне слово, зараз взагалі все закрито. Тобто, тренуватися нема де, і я з братом будемо завтра перевозить значну кількість обладнання додому, будемо тренуватися вдома, робити все вдома. Тобто, зал якийсь такий примітивний, начебто, якийсь навіс, щось, аби щоб було де присісти, де побігати. Доріжка є у нас, заїзд біля дому. Тобто, щось будемо якось викручуватися. Я розумію, навіть цей зал МНС, де ви фактично по одному і так тренувалися, вас теж не пускають. Так, нам дозволили, я живу зараз на Болоні, знімаю квартиру, і раніше нам можна було там тренувати 2-3 людини на день. Тобто, по суті, нормально. Я б там ще за квартирою міг би розрахуватися і там плюс-мінус перекривав всі свої розходи. Тобто, нормально, жити можна. Не дуже добре, але нормально. А зараз дозволили тільки мені і тільки брату ходити. Начебто нормально для тренування, але я взагалі тоді не зможу платити за оренду. І тренуватися ніяк ми не можемо. І переговорили з клієнтами, яких ми тренуємо, там хлопців, там дівчат, хто як. І деякі погодились тренуватися у нас вдома, на подвір'ї. У нас, хвала Богу, велике подвір'я, велика будівля і достатньо місця для того, щоб там можна було тренуватися і себе комфортно почувати. З цим зрозуміло, зараз повернемося трошки назад. Результат на Арнольд Класік. Як для себе оцінюєте? Я оцінюю, що з урахуванням всіх моментів, які були там на підготовці, я виступив добре. Тобто непогано, не супер, але добре. Десь на 4 з мінусом були моменти, там, де міг краще виступити. Це такі, як Timber Carry і Way for High, але що маємо. Там після камнів естафети мене трошки накрило, так сказати, було дуже тяжко, і я виходив на мітання мішків, вже було, ніг я не відчував. Тобто десь після закінчення вправи, я десь після 20 хвилин тільки відійшов від цього і нормально все почував. Загалом, які зараз самопочуття? Тому що фактично на Арнольді ви були не на 100% готові. Арнольд сам по собі складний, складні вправи, особливо щодо нагрузки на хребет і спину. Як зараз самопочуття, відновлення? Ми зараз прийняли рішення, що ми пророкуємо, що карантин затягнеться ще мінімум на два місяці, приміром. Було б раціональніше відпочити повністю, тобто відновити свій організм, прочиститься і знизити нагрузку тренувань і відпочити головою. Бо мені мої врачі
говорили, щоб я відпочивав до Арнольду, бо вже був перегруз організму. Але ну, Арнольд ніяк не можна було пропустити, ви розумієте? І я продовжував, і був план такий, що я виступав би десь до там, 4-5 червня, там зробив би 5 змагань і все. Я відпочивав би, може, до жовтня, може, взагалі до січня. Тобто, як вийшло б. І зараз то відпочиваємо. Можливо, це для організму і краще, але не можу сказати, що для спорту в цілому це краще набагато. Це дуже зараз сильний удар по всьому. А є зараз розуміння, велика кількість змагань вже перенесли. Весняний сезон повністю пропав, літній, якщо є шанс, то частково тільки щось буде. Є розуміння, які можливі турніри, куди можна буде потім поїхати в кінці літку? Ну, в нас трошки друга ситуація, пропало все, ну, як все, всі тут турніри. Але ну, мені зараз запропонували, так як і Тору, так як і Стольтман, Тому Стольтману, Люку Стольтману, рекорди зробити. Мені запропонували гантель на рази, і це буде 100 кілограмів, здається, чи 110. На рази. Тобто в мене зараз на сьогоднішній момент в мене є 6 тижнів на підготовку цього. І мені буде цікаво, так як я в відпочинку, підготуватися до спроби до рекорду. Тобто мені не обов'язково потрібно зробити рекорд, але це буде спроба. І ну, цікавий досвід буде підготуватися в такому режимі. На досить високий результат. Це буде цікаво. Мені вчора в стрічці на Ютубі попало цікаве відео, ваше інтерв'ю майже більше, ніж річної давності, де йшлося про те, що є бажання у 2020 році поставити рекорд, побити рекорд підняття гантелі. Або мінімум так. 150 і більше. Тобто зробити краще, ніж Кілішковський, так? Так. Буде таке завдання ще на цей Так, я думаю, що буде в цьому році, тому що я піднімав вже 145 на тренуваннях, до рекорду ще там трішки залишилось, але пізніше я надірвав зв'язку біцепса, яка кріпилась під дельту, і фактично не міг піднімати, ну, отак от робити рукою взагалі ніяк, але правою. І, ну, мене це зупинило на 2 місяці, потім були там змагання, під які я готувався, мені потрібно було добре підготуватися, і потім травма на Дубай, тобто, і вже до дамблу якось руки не доходили, головне відновити здоров'я. І зараз я думаю, що я відпочину, зроблю добру вкатку на сезон, і я думаю, що буде декілька ну, особистих рекордів, може і світу. Побачимо. А є ще бажання якісь рекорди, крім гантелі, поставити? Ну, я думаю, що я поставлю рекорд 4 серпня. Це на European Strongest Man, це шилд, перенесення шилда, 200 кілограмів. І мені, ну, я так думаю, що я просто переносив шилд на 106 метрів. І то було такі змагання, як сказати, за гроші. Просто там поїхали, повиступали. Коли в тому році в мене було змагань 30 на рік. Я просто, ну, це чергові змагання для мене, бо я ніяк не готувався під них. Просто зробив результат. Зараз я буду готуватися вже ціленаправлено на ці змагання. Я думаю, що можна зробити світовий рекорд, але саме в цьому виконанні, на цьому шилду, це 60 метрів рекорд. Я думаю, що для рекорду, так як там будуть і деякі інші перебувати цей рекорд, я думаю, що достатньо буде 80-85 метрів для світового рекорду нового. І такий прогноз від вас. Зараз дуже багато йде розмов про Хафтера і 500 плюс потягне чи не потягне. Ви бачили, як спілкувалися. Тобто є запас. Ну як хто бачив його вживу, той знає, що в нього ноги, ну просто це нереально щось. Це там по 1.20 в обхваті, просто нереально здоровенні ноги. Там, ну, я думаю, що тільки ноги важать десь 120 кг. По пояс, бо там просто нереальні об'єми. Ну, я думаю, що там запас є, і ну, я знав, що він може встановити рекорди на Арнольді, але ну, було, не знаю, з чим зв'язане прийняте рішення
зробити тягу на наступний день. А як ми знаємо, ну, я просто прийшов після першого дня в номер, і в мене настільки спина була вбита, ноги, жопа, все повністю. Я сразу скажу, що скафтер завтра нічого собі не поставить взагалі. Ну там просто хлам. І на наступний день, коли в тебе всі м'язи вбиті, піднімай щось, ну, це круто, що він підняв взагалі 460. Як ми бачимо, 460 було тяжче, аніж на тренуваннях 480. Ну це, блін, досить великий откат назад. Щодо об'ємів, це передостаннє питання. В когось на карантині, ну, в більшості, йде набір жирової маси і скидання м'язової, так? Ось, як у вас відбувається? Як зараз з масою? Вона збільшується, зменшується? Так, як я сказав, я відпочиваю. Я зараз, у мене дієта зовсім не така, як хтось міг би подумати, що це стронгівська дієта. У мене тільки 300 грамів м'яса на день. Це все остальне. Тобто в мене тільки один прийом м'ясних продуктів. Все інше – це зранку яйця і дуже-дуже багато овочів. Просто нереальне кількість. Я можу пізніше фотографію вам скинути, ви там на прев'ю чи якось додати. Там просто здоровенний тазик, там кілограм салату, це, ну просто там кілограм салату, це для людини, може, не знаю, але це просто не з'їсти. І, ну, зараз дуже багато овочів, дуже багато там відновлюючих процедур. Буквально вчора робили хіджама, це, може, знаєте, це банки, але з надрізами, то висмоктують кров, саме ту, яку венозна застояна була. До цього, ну, тобто зараз все зроблено на те, щоб відновитись. Вага падає, зараз вже 130-131, тобто була 137 на, ну, в формі, поганій формі 137-138. Зараз, ну, 130. Але також я, ну, почав практикувати взагалі не їсти. Цілий день нічого взагалі не їм. І, ну, це таке відновлення, тому що, ну, печінка і деякі органи інші вивідні перегружені, і ми таким способом в теорії воно повинно бути працювати дуже добре, будемо бачити, як на практиці. Це мені цікавий досвід, і я, ну, згодився на це, тому що мені цікаво, як воно працює. Я знаю, що до перших змагань мінімум там декілька місяців, і я встигаю, там, навіть якщо це буде мені в мінус, я встигаю відпочити, але якщо це буде плюс, чому б ні. І крайнє питання, три поради для підписників і глядачів, як тримати себе в формі вдома, не маючи стільки обладнань, як у вас. Ну, в мене також не дуже багато обладнання, але можна дуже легко себе нагрузити, якщо у вас є просто якась, не знаю, палка, арматура або там ще щось. Берете, купляєте декілька резинок, це ж зараз продаються вони дуже багато, і длинні, і короткі. Стану можна спокійно робити з ними, різні навантаження там. Зараз, я думаю, найбільше навантаження – це на резинки, я б рекомендував. Але також, як саме найкорисніша порада в тренуваннях – це зараз планки, ті вправи, які ми майже не робимо. Тобто робіть планки зараз, зробіть дуже гарний кор собі, щоб на момент того, як ви вийдете з карантину, у вас було підготовлений кор повністю для великих навантажень силових. І вам ваша спина і живіт скажуть тільки дякую, і ваші результати підуть вверх. Тобто це якась зміна навантажень, і ви нагрузите просто саме ті м'язи, які ви не грузили. А якщо ми будемо там, у нас є м'язи великі, які ми грузимо, там кожне тренування, і якщо взяти там маленькі, які ми навіть не грузимо, то швидше і легше зробити маленькі і слабі м'язи сильнішими, аніж сильними, дуже сильними. Тобто це набагато легше, і це такий легкий, легкий шлях. Дякую за розмову, гарної підготовки. Дякую вам. Так, кому сподобалось, ставте вподобайку, не сподобалось, ставте дизлайк, обов'язково коментуйте, пишіть, з ким би ви ще хотіли, щоб ми записали ось таке зум-інтерв'ю, обов'язково залишайте зразу свої запитання. Можу наперед анонсувати, що наступні два інтерв'ю будуть Сергієм Конішком, президентом Федерації стронгмену України, і Мариною Бех, легкоатлеткою, яка стрибає в довжину.